Шановні делегати з'їзду, нам треба затвердити проєкт програми, який представляв прем'єр-міністр України, голова політичної ради Народного фронту Арсеній Яценюк. Нема заперечень щодо прийняття цієї програми? Нема. Прошу підтримати голосуванням. Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, для нас програма не просто слова, це наша відповідальність перед українським народом. Це наша відповідальність за справи. Я підкреслюю, за конкретні справи, в які повинна перетворитись наша програма. А ці справи повинні перетворитись в нашу спільну перемогу, перемогу України. Саме для цього ми зібрали нашу команду. З огляду на те, що одна із головних проблем в країні сьогодні – це зміцнення обороноздатності нашої держави, спроможності захистити Україну. Ви пам'ятаєте, ми на попередньому етапі з'їзду створили при Народному фронті військову раду. Це дуже відповідальний, поважний орган. І після створення військової ради дуже багато пропозицій надійшло щодо розширення її складу. За рекомендації військової ради ми розширимо її склад. І зараз, шановні колеги, я прошу підтримати пропозиції військової ради щодо розширення її складу. Вноситься пропозиція ввести додатково до складу військової ради заступника голови Служби безпеки України Андрія Лєвуса. Можна? Друзі, у нас, щоб зал бачив всіх, кого ми запрошуємо до військової ради, прошу також виходити на сцену, щоб ми могли побачити, вдруг буде питання. Заступника командира взводу батальйону імені Кульчицького Національної гвардії Михайло Боднар. Справжній козак, справжній герой, член, верніше, боєць козацької сотні батальйона «Золоті ворота» Михайло Гаврилюк. Командир роти батальйона «Айдар» Ігор Лапін. Командир полка спеціального призначення Збройних сил України полковник Валентин Пікулін, який зараз разом з нами лише воюють на передовій і не зміг кинути свій полк і виконує особливо небезпечні і важливі завдання Генерального штабу Збройних сил України. Саме Валентин Пікулін захистив під час штурму аеропорт в Донецьку, коли поклав стільки ворогів України, що Кадиров назвав його особистим своїм ворогом. Шановні друзі, я також хочу запросити зараз на сцену і Миколу Сіміняку, старшину знаменитої 9-ї роти 345-го полка ВДВ, які показали приклад героїзму в Афганістані. Двічі кавалер ордену Червоної зірки, кавалер інших нагород, який отримав поранення, захищаючи нашу Україну в зоні проведення антитерористичної операції. Шановні друзі, є пропозиція підтримати ініціативу військової ради щодо розширення її складу за рахунок представлених командирів і бійців. Прошу підтримати цю рекомендацію, шановні колеги. Прошу опустити руки. Проти, утримались. Прийнято одноголосно. Давайте привітаємо наших героїв.